Великий футбол починається з дитячих турнірів. З нагоди 60-річчя футбольного клубу «Кривбас» 29 та 30 березня на штучному полі стадіону «Металург» відбудеться перший відкритий дитячий турнір за підтримки мецената Руслана Ковальчука. Команда, яка переможе, отримає пам'ятну нагороду – кубок з фото та автографами колишніх футболістів команди «Кривбас». Участвують діти 2007-2008 років народження. Участвують 8 команд. В основному хороші ведучі школи Кривого Рога, там Кривбас, Горняк, Шахтер, Пенуел. Команда, яка займає перше місце, отримає цей кубок. Він називається «Легенди криворозького футболу». Дітям буде цікаво узнати історію по цьому кубку, історію криворозького футболу команди Кривбаса. Яна Чоботаренко, Микита Шевченко. «Цей день спорт».